Яка мета тої презентації? PyCharm надзвичайно потужний інструмент, котрий робить життя девелоперів значно простішим, а перформанс значно вищим. І я бачу, що насправді дуже багато людей його чомусь не використовують, і відповідно, можливо, я когось переконаю, принаймні поглянути в ту сторону, тому що, на мою думку, воно того вартує. Якщо я зможу переконати принаймні 3 людей, то я думаю, що там буде мати ефект позитивний для софтсерву, можливо, більше, ніж хороша доповідь по якомусь фреймворку Python або чогось такого плану. Окей, почнемо з того, чому люди не використовують PyCharm. Я знаю людей, котрі принципово, ну, якби не вмовляються відносно переходу на цей інструмент. В них є певні аргументи, і найперший це те, що PyCharm досить вимогливий до ресурсів. Якщо у вас проект великий, то 8 гігабайт оперативної пам'яті може бути недостатньо. Ну, зазвичай вистачає, але я стикався з випадками, коли треба принаймні 16. Ну і при тому самі розумієте, що воно працює дещо повільніше, ніж маленькі редактори коду. Далі він потребує певного налаштування, насправді дуже незначного, але тим не менше воно є. Тому що поки воно не зроблено, то це, ну, запустивши PyCharm, вам буде виглядати, що він не має жодних переваг над звичайними редакторами коду, і крім того, працює трохи повільніше. Дуже багата фічами ця штука. Звісно, зовсім не обов'язково використовувати їх всіх відразу, але сама кількість цих фіч, вона може, в принципі, когось лякати. Також цей продукт є платним. Він має тріал на 1 місяць, чого має бути більш ніж досить для того, щоб ознайомитися з фічами. От, далі він коштує, якщо я добре пам'ятаю, $200 на рік на девелопера, якщо це купує компанія, або від $83 на рік і кожен наступний рік трошки менше, якщо девелопер купує собі персональну ліцензію. Персональну ліцензію можна використовувати на роботі, це ніяким чином не забороняється, і, припустимо, я так роблю. Якщо в когось є ще аргументи, то, будь ласка, можете сказати. Ні в кого нема. Добре, це обнадіює. Чому ви мали би використовувати PyCharm? Хтось хоче що сказати? Ну, звідки інформація про $80? По-моєму, там мінімально щось 150 доларів. Чекай, там ще є безкоштовна версія PyCharm, ні? Є безкоштовна, але безкоштовна недалеко втекла від Visual Studio Code і так далі. Я цього року заплатив десь близько $70, по-моєму. Це вже другий чи третій рік я продовжую підписку. Але ще раз кажу, це мова йде про персональні ліцензії. Ліцензії для компаній вони значно дорожчі. Можемо продовжувати? Так, напевно, так. Окей. Ну, найбільша перевага PyCharm це той факт, що він дуже глибоко розуміє ваш код. Тобто він аналізує не тільки той файл, який у вас відкритий, він будує AST, абстрактне синтаксичне дерево, по всьому коду проекту, по всіх пакетах, котрі у вас є в підключеному Virtual Envy. І завдяки цьому робота з кодом, ну, кардинально відрізняється від того, що ви бачите в звичайних редакторах коду.
Має багато фіч, декотрі з яких виглядають навіть, ну, коли перший раз це бачиш, ну, там серйозний вау-ефект і виглядає майже на межі неймовірного. І PyCharm економить ваш час. Незважаючи на те, що він може там трошки довше відкриватись, може десь там запустити реіндекс на 10 секунд, тим не менше він економить вам дуже багато часу, тому що він попереджає про помилки можливі відразу. Вони не йдуть в репозиторій, і плюс там багато фіч, котрі дозволяють легко навігувати по коду, бачити, що у вас де використовується і так далі. В кінцевому результаті, я думаю, що добрих, ну, не знаю, півдня-день протягом місяця ви можете економити, використовуючи потужніший інструмент, ніж ви використовуєте зараз, якщо ви зараз не використовуєте PyCharm. Про фічі. Абстрактне синтаксичне дерево, про котре я вам казав. Можливість перевірити, де використовується ваш клас, функція або змінна. І ця фіча працює коректно. Тобто воно шукає не по входженню тексту з назвою тої штуки, а зважаючи на побудовану раніше структуру проєкту. Він має багато просунутих фіч відносно навігації по коду. Тут, правда, мені важко зорієнтуватись, наскільки вони крутіші, чи може ні, порівняно з іншими інструментами, бо я давно не дивився на інші речі. Але є можливість перейти в батьківський клас, є можливість перейти в батьківський клас, котрий поза межами вашого проєкту лежить. Ну, тобто, якщо ви там створили модель, вона унаслідувана від Models Model, то ви можете перейти всередину Models Model, подивитися, що там всередині в Django в коді є, і це дуже часто буває зручно. Автоматизація імпортів. Тобто, якщо вам треба щось заімпортувати, ви просто пишете ім'я тої штуки, тиснете Alt-Enter і бачите, де вона є і звідки її можна підтягнути. І ця штука працює дуже, дуже круто і зручно. Багато просунутих інструментів для рефакторингу, котрі працюють надійно. Ну, припустимо, аж до рівня, що ви можете виділити який-небудь клас в файлі і сказати, я хочу, щоб у мене цей клас лежав в іншому файлі. Воно переміщає код цього класу, поправляє всі імпорти і все нормально, зазвичай нічого не ламається. Є можливість проглядати структуру відкритого файлу, тобто воно покаже всі класи, що там є, це все гарно схлопується, розгортається і так далі. Вибрані, ну, які штуки, котрими ми часто користуємося, можна там додавати favorites, це зручна фіча. Можна поправити форматування цілого файлу по одній комбінації клавіш, і ця штука має spell-checking. Оця фіча заслуговує трошки більше уваги. Я просто більше ніж рік її справно відключав на всіх проєктах, з котрими я починав працювати. Ну, бо воно ж не має в словнику всіх слів. І було багато підкреслень по коду. І це трошки, ну, якби дратувало. Але коли дізнаєшся, що можна слово, котре він не знає, просто додати в словник, то все стає набагато цікавіше, і воно насправді сильно зменшує кількість одруків в назвах класів, функцій, в коментарях і так далі. Зручно, рекомендую до використання. Runners. Я не знаю, чи я правильне слово підібрав. Суть в тому, що ви можете мати збережні конфігурації для запуску проєкту, для запуску тестів, для запуску чого завгодно. Ця штука працює не тільки на локальних оточеннях, а також на віддаленому сервері, від чого я був, чесно кажучи, просто шокований, коли вперше про то дізнався. Ну і завдяки тому можете розраховувати на те, що ви можете, припустимо,
працювати під Віндою, якщо вам так не пощастило, а проект ганяти, наприклад, в Ubuntu сервер, розгорнутому в VirtualBox у вас. І воно буде нормально бачити, розуміти VirtualEnv, який всередині VirtualBox. Ви зможете запустити проект, зупинити проект, запустити проект з, ну, під дебагером, запустити тести, зробити профілювання, перевірити coverage, все що завгодно. От. І чому цю штуку обов'язково треба використовувати, якщо ви використовуєте PyCharm? Один дуже-дуже простий аргумент. Якщо у вас, якщо ви запускаєте проект через консоль і там щось впало, ви бачите stack trace, він там може займати екран або два, або, або більше. От, читати це не дуже зручно, а коли ви знайшли, де ж там насправді, мабуть, виникла проблема, ви відкриваєте свій редактор коду і шукаєте це місце в коді. В PyCharm рядки stack trace є лінками, ви можете просто клікнути на цей рядок і ви потрапити в коді в то місце, куди вам треба. От. І в тому числі, якщо вам, наприклад, цікаво подивитися, що ж там було всередині Django, що це призвело до помилки в вашому коді, то можете переходити на свій код, а на якийсь інший рядок stack trace, де завгодно. Так само в PyCharm є вбудований досить і досить пристойний інструмент для роботи з базами даних. Якщо порівняти, наприклад, з PG-адміном або там подібними інструментами для MySQL, що надаються розробникам або є такими загальноприйнятими, то, ну, я думаю, що воно може, в принципі, потягатись. Там можна проглядати таблички, можна їх сортувати по кліку на стовпці, можна дописати умову до where, і воно відфільтрує потрібні записи. Там є нормальна повноцінна SQL консоль, і дуже цікава і іноді просто суперкорисна фіча. Можна підключатися до бази даних, котра є на сервері, в тому числі на сервері, на котрому не відкритий порт для підключення до бази даних, але у вас є туди доступ по SSH. Ви підключаєтесь по SSH, і далі налаштовуєте підключення як локальне і нормально працюєте з базою. Плюс, якщо у вас виникне бажання зробити таку штуку для продакшн-бази, то я рекомендую поставити галочку, що цей connection має бути read-only, для того, щоб ви гарантовано нічого не зіпсували ні через проглядалку таблиць, ні через консоль. Добре. Настав час продемонструвати ті речі в дії. На жаль, на повний список, мабуть, нас не буде часу, тому я почну з найбільш важливих речей. І ця розповідь не буде супердобре структурованою, але нотуйте собі, щоб вам було цікаво подивитись більш детально, і ви зможете мене запитати про це по завершенню тої презентації, або навіть там завтра чи післязавтра, чи коли вам буде зручно. Найголовніше, що стримує людей від використання і розуміння PyCharm, це оця от маленька сходинка, через котру треба переступити, це налаштування проєкту. При тому, що фактично там нічого складного нема, і робиться це буквально за декілька хвилин. Налаштувати треба рівно дві штуки. Перше – це підключення, це налаштувати інтерпретатор. Цей от пункт Setup Project Structure, він не є принциповим. Ну, таке nice to have, ви зрозумієте, коли воно вам потрібно, і нагуглите, і розберетесь. От, і підключення до бази даних, так само на більшості проєктів, це актуально, і я це зараз спробую вам показати наживо. От у мене є маленький тестовий проєкт. Так само у вас буде виглядати
якби будь-який ваш проект, якщо ви відкриваєте його в PyCharm вперше. Тут у нас такий страшний червоний хрестик, який говорить про те, що у нас немає чим якби виконувати код цього проєкту. Налаштовується це дуже просто. Йдемо в Preferences, натискаємо кнопочку, переходимо в Project Interpreter, натискаємо кнопочку додавання нового інтерпретатора, вибираємо, ну воно тут пропоную навіть створювати новий environment відразу. От, але в мене він вже був створений, і я просто мушу його тут вказати. Ок. Нам треба фінальною точкою, тут є лінк на інтерпретатор Python. Окей, готово, налаштовано. Воно зайшло в цей virtualenv, воно бачить, які пакети тут встановлені, нам видно версії, ми можемо будь-який з них видалити, натиснувши на цю кнопочку, або можемо додати будь-який інший пакет. Просто вписавши його назву, вибравши і клікнувши install package. Я знаю, що не канонічно, але то зручно і швидко. Структура проєкту, яку я згадував і казав, що можливо вона вам не буде потрібна, це ось тут. Тут головне задати content root. Воно буде додаватися в змінні оточення. І тут можна вказати, де в нас лежать сорси, які директорії нам треба ексклюднути. І де в нас лежать темплейти, якщо це в нас Django проект. До речі, про Django проект. Тут з коробки гарно підтримуються багато різних фреймворків, в тому числі Django. І воно достатньо розумне для того, щоб побачити, якщо у вас не дуже хитро вивернутий Django проект, ну розумієш, що це Django проект, воно знайде, де в нього лежать settings py. І налаштую все за вас, і все буде класно. Але іноді вартує мати на увазі, що можна зайти сюди, якщо щось поводить себе трохи дивно, то подивитися, чи тут все добре, чи PyCharm правильно зрозумів структуру проєкту і ваші наміри. Добре, після того, як ми це зробили, у нас би мало воно виконуватись. Але чомусь не виконується. Ага, тут треба ще обрати інтерпретатор. Цього кроку би не було, якби я насправді робив це з нуля, але я спочатку мав тут готові налаштування, потім я їх видалив. Тому виникла така проблема. По дефолту воно створює запускалку вашого проєкту, тиснемо кнопочку Play і в нас все працює. Можемо зупинити. Аналогічно можна запустити дебагер і аналогічно можна запустити код під кавереджем. Тобто я можу зараз запустити Django, зайти в адмінку, зайти на якісь сторінки сайту, потім зупинити і воно мені розмалює весь код, я буду бачити, які рядки коду під час його виконання були виконані, які ні. Просто бомбезна фіча. Але більше applicable для тестів. До речі, про тести. Тести виконуються дуже просто. Тиснемо тут праву кнопочку, вибираємо Run Test, і воно виконує всі тести проєкту. Але тут знову... Як воно знає, як виконувати тести? Прошу? Як воно знає, як виконувати тести? Показується тест-раннер? Воно це знає для Django, тому що там ця штука відносно стандартизована. Воно має якусь свою обгортку поверх тест-раннера, очевидно, для того, щоб ті штуки гарно розмальовувати. Для початку можемо зійтись на тому, що це просто just works. От, і works дуже-дуже добре. Я
Я пізніше поясню, чому і в чому тут цінність. Зараз ми виконали тести для всього проєкту, але якщо мені, наприклад, цікаво прогнати тести тільки по якійсь одній аплікусі, то я просто можу на цій директорії натиснути те ж саме, і воно виконає тільки ті тести, котрі воно знайде всередині тої директорії. Супер зручно, але тут через цю проблему з попередньо видаленим налаштуванням воно перепитує, що я від нього хочу, тому я переключусь на проєкт. Це той самий проєкт, але він налаштований трошки краще. Killer feature. Запускаю тести під кавереджем тільки на ці аплікуси. Вони виконуються, воно подумає трошки. Це займе там, я думаю, десь порядка 10 секунд. І тепер Magic. Ми бачимо, яке в нас покриття по кожній директорії, в тому числі в браузері проєкту. І якщо я відкрию будь-який файл, то я побачу, я не знаю, чи вам добре видно, але тут от зеленим підмальовано рядочки коду, котрі виконувались, а червоним, котрі не виконувались. От відповідно я можу зорієнтуватися, що оця от штука в мене тестами не покрита, і напевно треба додати ще один тест. Круто? Скажіть хтось, що круто. Круто. Добре. Так, відносно підключення до бази даних, легко і просто, data source, це в нас є база Postgres, localhost, blog, тиснемо test connection. При першому запуску вам тут треба буде натиснути кнопочку, щоб воно завантажило, встановило драйвери для бази даних. У мене вони вже встановлені. Ось на цій вкладочці можна налаштувати SSH-тунель для підключення. Тут можна обрати, які схеми ви хочете бачити після того, як у вас буде зроблено налаштування. Якщо у вас якась кастомна конфігурація, опції всякі різні, ну це вже щось нецікаве. От, apply, у нас ця штука появилась. Ми бачимо тут схема public. По F4 можна відкрити табличку, подивитися, що в ній є, поламати все, зберегти в базу даних. Так само тут є SQL консоль, їх можна мати декілька. Select зірочка, from. Як бачите, автокомпліт нормально працює. От. Це, мабуть, все, що стосується налаштування коннекшена бази даних. Про налаштування раннерів. Загалом, я це показував, я зараз ще до того вернуся. Окремо хочу відмітити штуку, яку я демонструвати не буду, але майте на увазі, що воно є і що це зручно. Можна налаштовувати раннери не тільки для Django чи Python. Воно дозволяє налаштовувати запуск старого Angular через ту штуку, яка Grunt.js. Там через Gulp ви можете щось запускати, через NPM можна запускати, наприклад, проєкти на React. Довільний питонівський код можна запускати. І найцікавіше, то що стосується питону, і я раджу серйозно задуматись і проникнути з тим, і подумати, наскільки воно насправді може змінити ваш підхід до робочого процесу. Ви можете виконувати взагалі будь-який код. От, якщо мені, наприклад, цікаво, чи виконується цей тест, я можу просто натиснути ось тут от play. Цей тест виконається. В мене наявність цієї фічі
просто кардинально змінила підхід до того, як я взагалі пишу код і тести. Тому що маючи можливість в будь-який момент запустити будь-який тест, це дорівнює тому, що у вас написати тест – це є найшвидший спосіб перевірити, як працює ваш код. Реально, це такий геймчейнджер, що ну, вже тільки заради тої фічі PyCharm вартує вашої уваги. Принаймні, спробуйте. От, і щоб продемонструвати це зовсім в дії, от, припустимо, якби в мене цей тест не пройшов, я собі тут, в мене є хелпер, який виводить мені вміст респонсу, який мені приходить з API в гарно відформатованому вигляді. Я собі просто ставлю сюди dump response, запускаю цей тест і бачу, воно мені принтає, куди я звертався, який був метод, який статус, і що мені прилетіло відповідь від REST-API. Сорі, я питання просто, щоб не забути, можна його наконфігурити, щоб він ставив відразу брейкпоінт на тестах, які валяться? Ну, якщо тест ламається, то давайте спробуємо його поламати. Ну, там, наприклад, цей PyTest чи інші тест-раннери, як нас там дозволяють здати опцію, що постав PDB. І як тільки тест валиться, ти отримаєш PDB в тому місці, де він фейломувся. Насправді тут є цікавіші способи це зробити. Ну, по-перше, якщо в нас попадають тести, то вони отут будуть відображені відповідним чином виділеними. Ну, там червоненький значок буде, і в нас буде змога. Ні, я все ж таки мушу поламати зараз пару тестів. А можна я відповім на питання Максима? Ви не проти? Так, звісно. Тут є така фіча, от як ми вибрали тест там в самому верху, там справа кнопочка Play, Run. А якщо її натиснути і тести валяться, то дебагер не виключиться. Але справа кнопочка Debugger. І там виключиться ну, дебагер на тому місці, де звалився тест. То є така фіча. З пай-тестами це працює. Прошу? З пай-тестами це працює фіча? Я думаю, що це повинно. Так. Дивіться, от я зараз поламав себе купу тестів. У мене результат виконання 13 зафейлено, 8 пройшло. Я можу ткнути цю от кнопочку, яка мені запустить тільки зафейлені тести, і потім я можу будь-який з них перевиконувати додатково, але для того, щоб в мене не зникли оті от всі, котрі попадали, є така от кнопочка, можна це прикнопити, і тоді я можу запустити цей тест окремо. А ці в мене збережуться, і коли я пофіксую проблему, проганяючи по колу тільки один цей єдиний тест, от я його пофіксав, тепер я повертаюся сюди, натискаю кнопочку Run Fail Test, і я бачу, що в мене все пофіксувалось. Якщо б у мене це фіксувалось не видаленням одного рядка, а якось веселіше, то я міг би собі поставити брейкпоінтів скільки мені завгодно і де завгодно, і міг би запускати цей тест під дебагером і зупинятися в потрібних місцях і дивитися відповідні контексти. Ну, загалом це все. Сподіваюсь, що ви вражені. Навігація по коду, я думаю, на тому ми зупинятись не будемо багато, але все ж таки трошки зупинимось. Так, це в мене. Серіалайзер. Ну, припустимо, мені цікаво, в мене тут є клас в'юхи, мені цікаво, що ж це за в'юха Command Retriever. Можу ткнути Command B і подивитись, що це за код. Я можу ткнути Command квадратна дужка відкриваюча і повернутися назад в те місце, звідки я туди прилетів. Якщо мені цікаво подивитись, а де ж в мене цей клас використовується, можна взагалі не використовувати, його можна видалити. Так само є шорткат, по-моєму, Alt F7.
він мені показує, що в мене використовується в імпортах в цьому файлі, а в суперкласах воно використовується в тих от двох класах. Я можу туди перейти і подивитися, що там робиться і так далі. Загалом все легко і просто. Ну, в Git підсвітка несабмітнутих змін, я думаю, що це стандартна штука. Commit 3. Так, ну тут в мене дуже примітивний проєкт. Тут нічого цікавого, але воно розмальовує, показує всю історію комітів. В кожному коміті видно, що в нас тут помінялось. Можна по будь-якому файлу ткнути, і ми побачимо div, було, стало. В будь-якому файлі можна включити анотацію, можна побачити, коли і ким були внесені зміни. Якщо ткнути по оцій штуці, ми побачимо div всього коміту. Тобто, якщо нам цей рядок здається підозрілим, і нам цікаво, чи людина була твереза, коли вона це писала, і що вона ще цікавого написала, можемо ткнути отак і побачити весь div і подивитись будь-який файл зміни в ньому. І дуже-дуже крута фіча розрулювання мерч-конфліктів. На жаль, в мене не буде змоги її показати, але ви можете погуглити або спробувати подивитися це самостійно. Воно розмальовує екран в три стовпці, посередині результат, ліворуч ваші зміни, праворуч зміни сервера, і ви просто кнопочками собі обираєте, з яких частин зміни в коді ви хочете зберегти. В підсумку, так щоб всім добре запам'яталось, такі lightweight кодові редактори – це щось як катана. Справжній витвір мистецтва, вони мають дуже багато цікавих фіч заімплементовані, але махати ними досить важко. А PyCharm – це щось типу вертольота Apache. Потребує ресурсів, потребує певного вивчення, але коли ви з тим розібрались, то потім просто натискаєте кнопочку і бум. І речі, котрі мали би займати багато часу, вони просто вирішуються. На тому все. Всім велике спасибі. І насолоджуйтесь розробкою програмного забезпечення, незважаючи на то, які редактори ви використовуєте. Запитання? Дякую за презентацію. Можеш трошки дальніше розказати, будь ласка, про інтеграцію з докер-контейнерами і, власне, як дебажити чи ранити код, який раниться десь на віддаленому сроку в докер-контейнері? Для нас це трохи питання актуальне. Все дуже просто. Якщо говорити про виконання коду на віддаленому сервері, на тому пункті, де я демонстрував, як налаштовується інтерпретатор проєкту, там, де я додавав інтерпретатор з локального virtualenv, там є можливість обрати типу remote інтерпретер. Ми просто вказуємо креденшали до сервера, на якому ми хочемо ганяти Python. Є можливість авторизації по SSH ключу, по логіну, паролю, як завгодно. Ми заходимо туди, вказуємо, де в нас лежить наш Python. Він може бути в virtualenv, або це може бути системний Python. Ну і загалом все. Воно після того копіює якісь хелпери на цей сервер. І ви працюєте з тим інтерпретатором рівно так само, як працюєте з локальним. Якщо комбінувати це з автоматичним аплодом файлів на сервер після змін, а така фіча, звісно ж, там є, то реально можна працювати з віддаленим середовищем, так і в моєму. Моє питання було більше, у нас архітектура мікросервісів, у нас всі наші аплікації раніше в докер-контейнерах на ремонтному сроку, і мені цікаво, власне, там було, що він PyCharm підтримує роботу на віддаленому серверку із докер-контейнерами, але чи, ну, типу, цікаво, чи він зможе, наприклад, підтримувати роботу, от як в нас є віддалений сервак, на якому є докер-контейнер, чи можна буде в тому контейнері з ним працювати?
Я то, що можна, це 100%. Я цього не робив. Я це використовував тільки на віртуалці, запущені локально, але якихось типових складностей відносно того, щоб зробити це в докер контейнері, я не бачу. PyCharm підтримує, в нього є плагін для роботи з докером, і там є фічі, типу, там можна проглянути, які там іміджі в нас є, можна запустити контейнер, зупинити контейнер, все що завгодно. Для того, щоб мати ту функціональність, яку я налаштовував на віртуалці, ну, все, що треба, щоб в докер контейнер були залиті хелпери PyCharm, і все, і щоб PyCharm був налаштований на роботу з тим віддаленим інтерпретатором. Можна свої 5 копійок ставити по поводу роботи з докером. Ну, чаще всего в докері SSH не відкрит. Вот. И насколько я знаю, я один раз когда-то настроил себе это, вот, он требует загрузить какой-то, в общем, плагин в докер-контейнер, и вот каким-то образом он к нему подключается, но это не по SSH. Вот, то есть он, ну, в общем, типа выполняет команду docker-it там, и так далее, вот. И вот каким-то образом он через свой плагин ходит на дебаггер. Вот так. То есть это не совсем, короче говоря, ремоут дебаг. Круто, спасибі. Я не в курсі був, але мене це скоро чекає, тому дуже дякую за це доповнення. Это будет интересно. Так. Дякую. Так, да, було короткий трендові, то не знаю, хочеться знати якусь лузу, яка з нами добре працює. Чи можеш, будь ласка, трохи детальніше зупинитися на рефакторинг фічі, бо це, ну, для мене це щось абсолютно нове. Я думаю, для багатьох людей, які не юзають PyCharm також. Думаю, як це правильніше показати. Найголовніше, зважаючи на те, що PyCharm зазвичай дуже-дуже непогано розуміє взаємозв'язки між частинами коду, функція рінейму будь-чого, ну, на 99% працює коректно, без жодних проблем. Ну і, звісно, воно не робиться типу відразу. Типу, якщо ми пробуємо щось перефакторити, то воно покаже перелік місць в коді, котрі будуть обдитнуті. Якщо нам не подобаються якісь зміни, ми можемо просто випілити цю зміну або цю гілку в дереві змін, натиснути delete, і воно буде виключено з тих змін, що будуть внесені по натисненні на кнопочку do refactor. Мене цікаво, у нас був кейс, коли ми рефакторили взагалі бібліотеку, яка юзалася в інших пакеджах. І чи PyCharm може, не знаю, може підтримувати роботу з кількома пакеджами одночасно, і чи рефакторинг в якомусь базовому пакеджі так само розтягнеться він на цей автоматичний рефакторинг пакеджів, які його юзають? Я думаю, що це можливо в разі, якщо ці всі пакеджі поскладати прямо всередину проєкту. А якщо ні, то воно, мабуть, не дозволить це зробити. Ну, пакеджі — це окремі питонівські пакеджі. Може, вони будуть на віртуалі. Не в віртуаленві, а, власне, в тій частині, котра відкрита в PyCharm. Я думаю, що можна це нагнути таким чином, щоб воно лежало поруч з файлами вашого проєкту, а потім перефакторити ще раз, винісши їх назовні, поправивши лінки на них. Ну, як лінки, імпорти і так далі. Окей, дякую. Можеш, будь ласка, трішки розповісти у нас, ну, архітектура мікросервісів, якби кожен мікросервіс має свій env і свої dependency. Чи PyCharm підтримує таку штуку, щоб, ну, в одному едіторі ми мали їх всіх відкритими і могли між ними легко перемикатися? Чи кожен окремий мікросервіс це окремий PyCharm проект буде? Я пробував тільки оцей другий варіант. Просто не було потреби задаватися такими питаннями. Можливо, хтось пробував і скаже зараз. Ігоре, якщо ти не проти, я відповім. Гаразд? Будь ласка.
Мене звати Віктор, я з київського офісу, якщо що. У PyCharm, на жаль, значить, функція, якщо треба декілька мікросервісів чи підпроєктів відкрити у PyCharm, це можливо в одному вікні їх додавати, хоч 10, хоч 20. Але є одне але. Те, що всі ви можете легко між ними підключатися, але основний проєкт, над яким ви працюєте, в даний момент часу може бути тільки один. Тобто тільки для нього працюють всі ці круті фічі PyCharm, про які казав Ігор. Але решта ви просто переключаєтесь, там є з боку таке, ну, вигляд такий. І ви можете, так, працювати з мікросервісами на PyCharm, тому така там ситуація. Супер, дякую, Віктор. Це власне моє питання. Ну, дуже дякую за відповідь на питання. Так, а можна додавлю своїх 5 копійок? Так, це Сергій, ти з Рівного. Мені здається, там, де Edit конфігуратор, та, там можна додати на кожен скрипт, вибрати окремий інтерпретатор. Ну, якщо я правильно зрозумів питання, то це би похендлило, якщо це різний virtualenv на кожен скрипт, то, в принципі, мені здається, воно би працювало. Запуск скриптів працював би однозначно, але в проєкті тільки один інтерпретатор може бути обраний в якості основного, на чий virtualenv дивиться PyCharm при аналізі коду проєкту. Ну, так, але якщо це мікросервіс, він зазвичай запускає, ну, в мене принаймні, він запускається окремим якимось скриптиком. І там може бути дійсно і різний environment налаштований під кожен мікросервіс. Ну, не знаю, певно, по ситуації треба тоді дивитися. Ну, а ще питання таке простеньке. Там, якщо вернутися до проєктної архітектури, де там просто так легенько додати резолвери в проєкті, тобто якісь директорії, які би додавалися в nfpass. Це робиться там в налаштуванні структури проєкту. Там є контент root і там є ще якась опція. Я зараз гляну, як вона називається. То контент root це і є, так? Те, що додається в nfpass, так? Але можна додавати ще інші шляхи, котрі так само будуть, воно буде намагатися резолвувати. Окей, бо тут є просто марк, різні помарки, це типу resources, темплейти, це більше до Django, я так розумію. А ресурси, помітка, це те, що воно буде додавати також в резолвери чи ні? Я би спробував помітити директорії як sources, або я бачу, що add content root є так само, воно далі є активним, при тому, що content root вже один доданий. Ну, треба експериментувати. У мене просто все було не так складно. Дякую. Мене це не боліло. Ще питання? Ну, PyCharm буває. Мене звати Олександр з київського офісу. Теж користуюсь PyCharm дуже активно. Значить, ну, буває у нього такі моменти, коли ламається індекс, ну, або як називається, abstract 3. Ну, мені допомагає, коротше, перезапуск. Там, я наскільки знаю, там є ще можливість така почитати ці всі кеші, які PyCharm робить під час. Тобто, ну, таке буває. Тобто, це один із, скажімо так, caveat. Речь PyCharm, то що от, коли ламається щось, то ти можеш неочікувано отримати якісь там зауваження там, в випадку, коли вони, ну, якби не релевантні, не валідні, скажімо. Ну, я розумію, що досвід може відрізнятись. Я дуже рідко стикався з такими проблемами. Зазвичай, типу, коли виходила нова мажорна версія, то там перший місяць часу, десь раз в тиждень виходить який-небудь патч, і воно вирішує ті проблеми, але на самому початку, та, там бувають трохи дивні речі.